В Україні вводиться кримінальна відповідальність за фото та відеозйомку переміщень військовослужбовців, зброї і техніки. Санкції статті передбачають покарання від 3 до 12 років позбавлення волі. Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 7189 про внесення змін до Кримінального та Кримінально-процесуального кодексів України щодо забезпечення протидії несанкціонованому розповсюдженню інформації про направлення переміщення міжнародної військової допомоги в Україну, рух переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших військових формувань України, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану.